Тому що людина знайшла це кончене відео і написала, типу, за нас, щоб Домніцький потім його знайшов і сюди вставив. От мальчик правильно каже. Я хочу сказати так, що зараз під багатьма конченими відео є коментарі про Вікторину. Тому зараз можна наткнутися на будь-якому відео. Все, далі не читай. Все. Знаєш, як я це поняв? Логіка. Да. Варіант. Чоловік задоволений, я засмучений. Да. Ваша відповідь прийнята. І це неправильна відповідь. Ну, так, логічно. Коментар номер два. Під цим самим відосом звучить так. Україна має талант. Варіант Б. Закарпатський хуліган. Варіант В. Як перезарядити балони з Кока-Коли? Безкінечна Кока-Кола. Варіант Г. Борщівська автошкола. Інструктор Бричка. Бричка? Ну, логічно ж. Логічно Кока-Кола. Що Бричка логічно? А може, чувак, може, помніш, ми коли співали пісню «Це не Кока-Кола, це срака гола»? Ой, ні, дядя, ти що? Ні, так я логіку шукаю, як ти мене учив. І людина подивилась це відео, була у нас на концерті і каже, ну, на всякий случай, передам привіт ветеранам.